Хмельничанин Олександр Чабан працює будівельником. Незважаючи на невелику зарплату, намагається декілька разів на рік подорожувати. У найближчий уікенд їде мандрувати Донецьким районом. Чоловік розповідає, оскільки вже не перший рік вивчає історію України, перевагу надає подорожам рідним краєм. Я там в Сатанові їжджу 3-4 рази на рік. Весна, літо, осінь. 29 чи 30 ми їдемо в Сатани, там є сама висока точка Хмельницької області, гора Велика Бугаїха. У туристичних агенціях розповідають, що попит на подорожі Західною Україною останніми часами суттєво зріс. І на це є декілька причин. Те, що Крим забрали, і курс євро, який такий дивує трохи, ну і все-таки той патріотизм, який однозначно, я пишаюсь тим, що сьогодні такий поєднання патріотизм-туризм з'єдналися в одне. Україна вийшла однозначно на перше місце. Я можу вам без перебільшення сказати, на будь-які, ну приблизно на місяць наперед, в мене, дивлячись на те, що я пропоную десятки мандрівок Україну, немає жодного місця. Найбільше подолян приваблює Львів. Друге та третє місце поділяють Чернівці та Тернопільська область. На тури до країн Євросоюзу теж є попит, але за умови, що це буде так званий економ-клас. Такі тури в межах 150 євро приблизно, ну враховуючи, ви ж розумієте, що люди не всі заможні дуже, вони дуже великим попитом користуються, а ось уже там понад 200, за 300 євро, звичайно, ті туроператори, які цим займались, дуже і скорочення. Однією з головних вимог подільських мандрівників, які їдуть за кордон, є гарантована відсутність у місці відпочинку туристів з Росії, так званих русо-туристо. Є такі звернення, я теж туристом був, коли був в Єгипті, це дуже примітно, коли людина лежить з книгою або з газетою, це німець або чех. Коли вона йде з пляшкою віскі або бренді, або з повним келихом алкоголю, це йде росіян. Це правда. Серед клієнтів туристичних агенцій, незважаючи на нелегкі часи, можна зустріти не тільки підприємців, але й лікарів та вчителів. Інколи люди, попри все, намагаються знайти можливість поїхати у подорож. Адже мандри, на думку психологів, це найкращий спосіб відволіктися від проблем сьогодення. Кирило Фільчаков, Михайло Габрух для інформаційного випуску.